Всім привіт! Я Таня Попернюк, автор та ведуча даного ютуб-каналу, і це нова музика за березень. У цьому відео я зібрала всі цікаві новинки від наших українських артистів, що вже встигли вийти за перших 2 тижні весни. Тож, приємного вам прослуховування! Цей час я заглинусь у свої сумні думки. Візьми, посміхнись, забудь про всі турботи і просто крокуй вперед. Візьми, посміхнись. Знаю, що зі мною раптом відбулось. Сумує серце моє, як не спинний дощ. І гіркі сльози поволокують мене. I'm the one. Всі ці бла-бла-бла. Я їм муа-муа-муа. Воу, за що був мій знак, що мені показалося? Пауза. Слава Богу, що ти мені попалася. Надію, що між нами нічого не станеться. Твою жаль малюють сни глибокі. Ти для кого? Кожні кроки я малюю. Вона читає вірші з туса, а я сполохати боюся. Її дрімки засмаглі плечі. Душа запала в твоє тенета, а ніч малює еротичні портрети. Бруди ти завжди зі мною поруч і на мені. Щастя це тоді, коли помився і поправ. Моя артерія, ти моє кров. Без запальнички запалив мені вогонь. Моя артерія, ти моє кров. Коли точно розумію, що таке стан перманентної напруги. Розлюбити тебе, розлюбити тебе, розлюбити тебе. Та все-таки кожен з нас народжений бути вільним. У сонця промінні. Краще не треба зиму. Моя душа так хоче бою. Легенди
злітають в небо, але нам залишатись тут. Кричу, мені б хоч раз ловити погляд, мовчу, але тебе немає, буряти я. Ти моя Мадонна, думки не притомні, коли вона буря, почуття бездогоні. Очі досить, не бачу дзеркаля, я не знаю вже хто я. Все поколу мене тягне до кулу, все, що маю задору, примножу в троє. Все обурболів'я. Куди буде ми? Слабіші за мій букет. То хай буде тобі наука. Я не просто свій доберман, я супер сука. Помінялись мої руки, більше не сходи. Сонце не гріє, продовжу я рух небосхилом до мого знаку. Заміна відбувається зовсім скоро.